2016 рік мені вже було так погано, що мова про волонтерство вже не йшла взагалі. Тобто це був дуже важкий ПТСР, який пізніше перейшов в депресію. І з мене вже ні волонтер, ні боєць був абсолютно ніякий. Роботу в Тернополі я не змогла знайти. Матеріальне становище було дуже вкрай скрутне. І довелося шукати роботу будь-де. Розуміючи, що в країні така ситуація, що за кордон виїжджати мені аж ніяк не хочеться, я почала шукати роботу в великих містах. Я розсилала резюме Харків, Київ, Львів. Хтось мені підказав зі знайомих, що в Центрі ядерної безпеки шукають спеціаліста з піар-відділу. Я написала, виконала всі там конкурсні завдання, пройшла конкурс і 5 років пропрацювала там. І коли ми вже всі розуміли станом десь на січень, що буде загострення, і загострення дуже серйозне, я активно допомагала збиратися всім на війну, тільки не собі. Стало питання, куди йти. Ну, тобто ми чітко знали, куди піде мій Сергій. Ми розуміли, куди піде більшість наших друзів. І допомагаючи, збираючи хлопців, були хлопці з правого сектора, не з нашого бату, яким я теж допомагала. І десь я розуміла, що, можливо, маючи погане здоров'я, мені майже 44 роки, я жінка без бойового досвіду, і фіг мене хто куди візьме. Для мене було дуже великою приємністю, що мені дозволили стати в лаву. Після того, коли, я так розумію, подивилися, що я не зовсім там накладаю штани при небезпеці. От, і здатна, в принципі, контролювати себе, емоції, виконувати якусь роботу, мені дозволили приєднатися до бойової групи. Для мене це була неймовірна честь. Я була щаслива, не знати як. Я за першою освітою художник. Є заняття, яке дозволяє мені зайняти руки, отримувати, можливо, якусь там естетичну насолоду, при тому всьому не дуже напрягати очі і не відключати от власне почуття. Те, що тут потрібно, це малювання. У мене, правда, коханий, він зациклений на тому, що я маю бути дуже гарно виглядати. Через то в мене тут лови, там геліконівська куртка і так далі. Ну, тобто це суто старання мого чоловіка, який страшно переживає, щоб жінка не змерзла і гарно виглядала. Хлопці дбають, насправді, ніякого там гендерної нерівності, там ще якогось чогось такого я абсолютно не відчуваю. Тобто все норм. Взагалі в армії немає статі. Тут є там боєць, там, наприклад, павук, і є боєць Зозуля. Це подарунок ще з 14-го року. Тут ще псевдо те саме, яке зараз. Ми всі прийшли сюди вмирати за Україну. В перші тижні нам перемкнули якийсь вимикач. Ви прийшли не вмирати, ви прийшли вбивати. Це ворог, всього-навсього ворог. Його треба знищити, вбити, зробити все можливе. Просто як господиня перед Паскою прибирає в хаті, максимально вимитає сміття. От зараз хлопці це саме роблять, і дівчата теж. Суспільство повинно бути готове те, яке було в тилу, прийняти тих, хто на фронті, об'єднатися і стати однією великою силою, яка готова буде будувати, відбудовувати, творити нове життя.